Привіт, я Олександра. Це хвилина з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про те, як оформити документально відрядження працівника підприємства, якщо витрати на проживання, переліт, проїзд були сплачені через платформу, наприклад, платформу booking.com, і, власне, кошти були витрачені працівником чи керівником підприємства з власної картки, особистої картки, не корпоративної картки підприємства. Річ у тім, що клієнти будуть все рівно так робити, незалежно від того, бухгалтер вважає правильним такі витрати чи не вважає правильними такі витрати. Тобто, щоб віднести до складу витрат проживання, переліт і так далі, недостатньо просто роздрукувати підтвердження бронювання чи навіть якийсь готельний рахунок чи квиток, який вам прийшов на електронну пошту. Тобто, це лише документ, що підтверджує, що ви зробили це замовлення. Але для бухгалтерії є суттєвим підтвердження того, що ви оплатили цей квиток. Ну, зрозуміло, з питання з квитками у вас ще повинно бути підтвердження, що ви сіли на борт літака, тобто у вас повинен бути посадковий талон, навіть якщо він електронний. Але документ про оплату, тобто що ми намагаємося зробити? Ми намагаємося все-таки клієнту надати можливість віднести до складу витрат і отримати, наприклад, відшкодування від підприємства витрат на відрядження за умови, що він надасть виписку чи квитанцію з особистої картки, що сума за квиток, сума за готель була сплачена з його особистої картки. Іноді це проблема, ну, наприклад, квиток сплачувався з картки сторонньої людини, чи готель сплачувався з картки сторонньої людини. Тоді нам дійсно складно, тобто бажано, дорогі клієнти і не клієнти, але потенційні клієнти, все-таки, щоб ви дотримувались хоча б мінімуму дисципліни, що якщо ми вже просимо документ, що підтверджує факт сплати за квитки, то бажано, щоб це був все-таки ваш документ, а не сусіда чи друга і так далі. І якщо у вас є, наприклад, бронювання готелю, рахунок з готелю плюс документ про оплату, і у вас, наприклад, є квиток, посадковий талон і документ про оплату навіть з особистої картки, в принципі, я не бачу перешкод віднести це до складу витрат. Але нагадаю, що скріншоти документів, скріншоти з виписок банку чи якихось там малюнків, ось підкреслених, що ви там сплачували, тобто якісь подібні документи, які вам здаються підтверджуючими, вони можуть такими не бути. Тобто повинен бути документ про оплату, виписка з рахунку або квитанція про сплату. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.